Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди. Та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Протягом вихідних в Україні переважатиме мінлива погода. Місцями можливі дощі та сніг. Температура повітря очікується низькою, окрім півдня та Закарпаття. Вітер переважно східний – 5-10 метрів на секунду. На всій території Західної України у суботу очікуються дощі з мокрим снігом. Температура повітря в день – від 0 до 4 градусів тепла. Вночі очікується – до мінус 5. За повідомленнями Укргідрометцентру, у північних областях у суботу буде сонячна погода, а от у неділю – опади у вигляді мокрого снігу. Температура повітря в світлі години доби буде від 0 до 3 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від мінус 3 до мінус 7. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни 22 та 23 листопада пануватиме малохмарна суха погода. Температура повітря в день сягатиме від 0 до плюс 2, вночі – заморозки – до мінус 9. На півдні України протягом вихідних очікуються опади у вигляді снігу. Світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 6, а вночі очікується від мінус 1 до мінус 5. Вихідними у центральних областях у суботу пануватиме суха погода, а от у неділю, як і на решті території, очікуються опади. В день позначки термометрів сягатимуть до плюс 2, а вночі буде від 5 до 7 градусів морозу. 22 листопада погода у Борисполі буде ясною. Тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря у світлі години доби дійде до позначки плюс 2. Вночі очікується до плюс 6. У неділю 23 листопада протягом дня буде хмарно, але опадів не передбачається. В день стовпчики термометрів показуватимуть від 0 до 2 градусів тепла, а в темну пору доби синоптики прогнозують до мінус 6. Вітер північно-східний – 2-5 метрів на секунду. 22 листопада за народним календарем вшановується пам'ять преподобної Матрони. У народі день цей називають «Мороз Матрона». Селяни помічали, якщо гусак вийде на лід, продовження осені буде без морозів. А іній на деревах цього дня, навпаки, віщував мороз. Якщо на Матрону буде туман – до відлиги. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож, ясних та мирних вам вихідних. І до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.